Шановні друзі, інспектую дороги Сумщини на межі з Полтавською областю, їдемо до Гадяча. І ви знаєте, як я люблю Гройсмана. І от хотів би вам показати. Привіт! Гройсману хочете привіт передати за дороги? Впечатляє дорога, так? Да? Дуже. Я народний депутат, хочу їм показати, що це відбувається. Ну, це правильно. Ну, не знаю, чи це поможе. Ця проблема в нас уже років 10. І там і далі така дорога, так? Да? Не краще. Да. Ну от народ. Народ розмовляє. Ну, що вам сказати, друзі? От оце дороги Гройсмана, які нам піариться на телеканалі 1+1, що він все зробив. Тут озера ціли прямо, озера. Зрозуміло, що як це все робить. Ой, Боже, що твориться. Ой, я навіть підсковхнувся, да, так. Ну, будемо їхати далі. Ми вам далі ще будемо показувати багато цікавого, що є в нашій країні. Але це цікаво і сумно одночасно, на жаль.